Справжнє свято Коляди на вихідних влаштували у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Мукачево. Ми, як церква, як громада, мали багато таких справ під час цих різдвяних свят, багато було богослужінь, а сьогодні ми просто хочемо наших людей, наших парафіян своєю колядою вже в такий більш спокійніший момент привітати їх із цими тими святами, що ми тепер святкували. Співати колядки – справа благородна, адже в ній прославляють Господа. У давнину колядою навіть лікувалися та покращували свої справи. Агіванія, сина породила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. До бідного на місця просила, пустив биття, пустив перед. Вражали хористи гучними голосами, усім відомими мотивами коляди та, звичайно, дарували присутнім справжні святкові емоції та враження. Щиро рада, що є такі свята зимові, і ми колядуємо. Коляда несе нам лік до нашої зраненої душі, можливо. А це є справжнє свято. Радіємо від того, що ми маємо можливості заспівати коляду. І найважливіше, що з нами співають діти, що з нами співають всі дорослі. І це дійсно приносить нам радість від цього співу. Народилася така гарна ідея, щоб колядувати, а за народною традицією колядуємо ще до світання, до 12 лютого, так що дуже гарно було. Сьогодні вихідний день, субота, і ми так гарно поколядували, зробили свято людям і собі. І нам, мені здається, що свято наше коляди вдалося.